нашій студії голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва, народний депутат України Віктор Галасюк. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, добігає кінця шоста сесія роботи парламенту. Експерти по-різному оцінюють сьогоднішню ефективність роботи. Як би ви охарактеризували шосту сесію? Наскільки вона успішною була от в рамках, зокрема, роботи вашого комітету? Ну, ви знаєте, на жаль, робота парламенту в цілому і, зокрема, за напрямом економічної політики її не можна оцінити як ефективну. Чому? Ну, по-перше, тому що значно більше правильних, системних, корисних ініціатив вноситься до парламенту, ніж парламент взагалі встигає розглянути. Да? От тільки за останні місяць, скажімо, кілька тижнів, да, наш комітет розглянув низку системних законопроєктів, вніс в зал. Вже черга на розгляд законопроєктів нашого комітету перевищує десь 20 таких системних вже ініціатив, підготованих, так, підготованих для розгляду в залі парламенту, але вони не розглядаються. Чому не розглядаються? Тому що сьогодні парламентська зала перетворилась на таке вузьке горлишко, да, через яке не проходять законопроекти. Тому що, подивіться, понеділок – погоджувальна рада. Да, повноцінний робочий день, фактично, це вівторок і четвер, да, середа півдня, оскільки засідають комітети. І п'ятниця, на жаль, більшість депутатів кудись роз'їжджаються. Тобто це теж не повноцінний день. Тому треба виправляти цю ситуацію. Ми проводимо регулярно наради з головою Верховної Ради, з головами комітетів, да, і я це питання там піднімав про те, що сьогодні, фактично, якщо працювати в такому ритмі, як є, то День промислового розвитку і економіки в парламенті, на якому розглядається кілька промислових законопроєктів, да, пакети, то це можна проводити не частіше, ніж раз на півроку. Ну, тобто, з такими темпами взагалі нікуди неможливо просунутися. Слава Богу, що прийняли минулого сесійного тижня надзвичайно важливий для промисловості металургійний закон, який продовжує дію підвищеного мита на металобрухт ще на 2 роки. І, по суті, цей закон він вже дозволив зберегти понад 20 тисяч робочих місць в гірничо-металургійному комплексі. Це майже 1,5 мільярда доларів експортної виручки в торгівельному балансі. І його прямий ефект позитивний на український бюджет перевищує 1 мільярд гривень на рік. Тобто це є дуже важливим, що його, слава Богу, парламент розглянув, і він підписаний головою Верховної Ради, спрямований на підпис президенту. Ми очікуємо його підпису найближчим часом. Але скільки парламент не встиг розглянути таких системних ініціатив, зокрема, ініціативу про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, яка та ж наш комітет головний, він ініційований фракцією Радикальної партії, і я є його одним з співавторів разом з Олегом Ляшком, і ми його дуже швидко розглянули в комітеті. Сьогодні він винесений в зал, але зал його не розглядає. Що заважає, тим більше, що мораторій Верховна Рада ухвалила? Більш того, цей закон спрямований на те, щоб посилити відповідальність за незаконне вивезення лісу-кругляка, бо ви знаєте, що такі факти, на жаль, в Україні відбуваються, да? Тобто ввести це кримінальну відповідальність. Да? І він містить такі технічні норми, які дозволять Україні повністю зняти потенційні всі застереження з боку Світової організації торгівлі, Європейського Союзу. Тобто я взагалі дивуюся, що парламентська більшість його не виносить, адже це є дуже сильна позиція переговорна України на міжнародній арені. Тобто, з одного боку, зберегти мораторій на експорт лісу-кругляка, який дає українцям роботу, зарплату, рятує екологію на перспективу, тобто є корисним державі. Да? З іншого боку, повністю відповідає нашим міжнародним зобов'язанням. Тобто, цей законопроект. Да? Я вже не кажу про так званий промисловий пакет реформ, який розроблений фракцією Радикальної партії, внесений до парламенту, який стосується передусім зняття податків з промислових інвестицій. Да? Тобто, ну, подивіться, сьогодні от я спеціально взяв на наш ефір графік, хочу вам показати. Подивіться, це інвестиції на душу населення. Да? Тобто от в Україні інвестиції на рівні африканських країн. В 5-6 разів ми відстаємо від наших найближчих сусідів з Європи. Да? І на порядок відстаємо від США, Канади, тут я вже не кажу про Норвегію, тут ще більше. Тобто, а що таке інвестиції? Інвестиції – це кров економіки. Коли є інвестиції, це значить, що створюються нові виробництва, створюються нові робочі місця, це означає, що долається безробіття, люди отримують роботу, отримують гідну заробітну платню, вони не сидять на субсидіях, на подачках від держави, бо вони заробляють нормально, вони не
мігрують за кордон, щоб прогодувати свої родини, і тоді країна розвивається. Тобто оце сьогодні нам на цьому треба зосередити всі можливі і неможливі зусилля влади. І парламенту треба працювати без вихідних, без прохідних і без всяких взагалі відпусток для того, щоб цю ситуацію виправити. На жаль, це сьогодні не відбувається. Для того, щоб це виправити, знов-таки, ми з колегами по Радикальній партії внесли законопроект 3357, який передбачає встановлення повноцінної робочої п'ятниці як парламентського дня. Ну як це може бути, що лікарі, вчителі, військові всі працюють, всі нормальні люди працюють, і не тільки в п'ятницю, багато хто і в суботу працює. Тобто, а депутати можуть собі дозволити роз'їхатися і не бути на своєму основному місці роботи. Це ненормально. Тобто, якщо вже люди делегували депутата у Верховну Раду відстоювати їх інтереси, то він цим має передусім займатися. І тому треба п'ятницю зробити повноцінним робочим днем. Це перше. Друге, це зробити, щоб так, щоб той звіт уряду, який щоп'ятниці відбувається у формі, ну, так званої години уряду, да, він сьогодні носить достатньо формальний характер. Да? Ви бачите, що виступають кілька міністрів, да, буквально кілька питань і розійшлися, ніби все гаразд. Насправді, треба зробити, щоб це була не година уряду, а хоча б півдня. Щоб це години три повноцінно попрацювати. Причому, спілкування було так? Абсолютно. Щоб це була можливість, знаєте, як в парламенті Великої Британії. Я колись бачив, що таке там звіт уряду, да, то там з міністра і з прем'єр-міністра сім потів сходить, поки вони відповідають на питання депутатів. А депутати теж це питання, вони їх не вигадують, вони їх отримують від виборців, від підприємств, які є на їх округах і так далі. Тому це є процес справжньої демократії. Тому це треба сьогодні зробити. Більш того, це не потребує якоїсь великої реформи чи якогось глобального плану. Це треба просто винести і проголосувати цей законопроект в парламенті і налагодити нормальну роботу парламенту. Бо якщо проводити, вибачте, день промислового розвитку раз на півроку, то куди ми прийдемо? Я, до речі, хочу ще один графік вам показати. От подивіться, це економіка в розрахунку на душу населення, ВВП на душу населення. От Європейський Союз зростає, ви бачите, да? Верхня синя крива, а от Україна. Ми ще навіть не відновилися до рівня 91-го року. Зрозуміло, що тут є тінізація економіки, зрозуміло, що тут є інші складові, але все одно, подивіться, тобто наш розрив з Європейським Союзом, на жаль, він не скорочується, а він збільшується. Тобто, про що це говорить? Що доходи українців стають менше відносно доходів населення Європейського Союзу. Так от це не є євроінтеграція, це є, по суті, імітація реформи. Нам сьогодні потрібні такі реформи, які оцю українську криву червону, які її піднімуть, і поступово ми будемо наближатися до рівня Європейського Союзу. До речі, поляки так вимірюють успіх своїх економічних реформ. От я вивчав уважно стратегію економічного розвитку Польщі, і вони абсолютно чітко кажуть, що зараз у Польщі стільки-то відсотків від середньоєвропейського доходу, наші плани вийти на стільки-то відсотків за такий-то час за рахунок таких-то інструментів. Чіткі критерії, абсолютно, так, які показують. Тобто не просто, розумієте, не просто пропаганда, що уряд розповідає, що реформи не можуть бути нормальними, громадянам вони не можуть подобатись, бо це реформи. Ну це дурня. Вибачте, що громадянам не може подобатись? Детінізація економіки, економічне зростання, створення нових робочих місць, відновлення промисловості, що сьогодні в будь-якому маленькому містечку, де були колись в 25 років тому, там було 15 заводів, сьогодні там два заводи, і один працює, а інший у вимушену відпустку людей відправляє. Тому це все треба виправляти, і це виправити абсолютно реально. Для цього потрібна політична воля, для цього потрібен абсолютно чіткий план, і для цього потрібна рік, півтора часу, для того, щоб переставити країну на оці нові рейки, на рейки нової економічної політики. Ми, до речі, з Олегом Ляшком, з командою Радикальної партії, внесли в парламент отакий антикризовий план розвитку економіки. Ми первісно його оформили як відкрите звернення до президента, прем'єра і голови Верховної Ради. Значить, а після того зареєстрували його у вигляді постанови Верховної Ради про зміну економічної політики держави для захисту національних інтересів, розвитку економіки, подолання масової бідності, підвищення рівня життя громадян України. І, до речі, до нас приєдналися ще понад 30 народних депутатів з різних фракцій, тобто та це не лише груп позиція українського парламенту. Партія. Да, нас це
Ми це дуже цінуємо, що незважаючи на різні політичні погляди, більшість фракцій груп парламенту, представники фракцій груп підписались під цим документом. На жаль, не підписали тільки представники Опоблоку і Батьківщини, я не знаю, з яких міркувань. Тобто цей документ дуже системний план економічного розвитку Пане України. Пане Вікторе, якщо узагальнено та предметно, на чому він базується? Це 7 складових, які передбачають, в тому числі, радикальні інституційні реформи, боротьбу з корупцією шляхом повної заміни суддів і прокурорів, шляхом запровадження дуже жорсткої відповідальності для державних чиновників. Це перший блок, бо просто треба налагодити державне управління в інтересах країни, а не в інтересах олігархів чи корупціонерів, чи інших країн, що теж є абсолютно непотрібно. Другий блок дуже важливий – це фінансова стабілізація. Це зміна політики Національного банку, це часткове списання боргів України перед іншими країнами, бо є такий світовий досвід, коли і Польщі, і Греції, і іншим країнам списували десятки мільярдів доларів США. Ми бачимо таку перспективу для України. Тут же подолання контрабанди, тут же деофшоризація економіки, бо коли кажуть, що немає ресурсів для реформ, то треба їх, ці гроші взяти в офшорах, треба їх взяти з контрабанди, бо щороку в офшори виводяться, за оцінками міжнародних експертів, від 8 до 10 мільярдів доларів США. Тобто фінансова стабілізація. Третій блок – це здобуття енергетичної незалежності. Це дуже важливо. І ми послідовно з першого дня в парламенті відстоюємо ініціативи, спрямовані на енергомодернізацію України. До речі, ми з Олегом Ляшком ще в 2014 році ініціювали і парламент підтримав законодавство про енергосервісні контракти, на чому сьогодні, по суті, будується вся основна частина політики енергетичної незалежності. Це в цьому ж блоці. Це, безумовно, збільшення видобутку природного газу. То нам треба видобувати український газ, треба надавати привабливі умови власним видобувникам, а не за кордоном купувати, незалежно це. Чи це в Росії, чи в Європі, бо це за долари, за євро, це втридорога, треба видобувати свій. Четвертий блок – це новий економічний курс. Це ядро цієї економічної програми, який передбачає запровадження стимулів для українських виробників, здешевлення кредитів, здешевлення і спрощення підключення до енергомереж, до всього, до газу, до води, до електрики, для того, щоб побудова нового заводу. Це була не якась величезна проблема, коли треба розносити хабарі, а щоб це була технічна, проста справа, так як відбувається в будь-якій країні Європи. І, безумовно, це спеціальний блок, присвячений розвитку українського села. Бо на сьогоднішній день, на жаль, село перетворили на вотчину таких аграрних латифундій, які вирощують технічні культури, зерно, кукурудзу, інше. За безцінь їх продають за кордон. Уряд хвалиться, що, мовляв, у нас рекордні врожаї, 66 мільйонів тонн технічних зернових, понад 40 мільйонів експорту. Але що з того має село? Село занедбане, люди не мають роботи, не мають за що навіть пальне купити, не кажучи вже про те, щоб створити якусь переробку чи кооперацію і так далі. Тому фракція Радикальної партії категорично проти продажу сільськогосподарської землі. Не земля має бути товаром, а товаром мають бути продукти, які на ній вирощені. Тому здешевлене кредитування, розвиток кооперації, встановлення спеціальних податкових умов. І, до речі, ми запропонували, і досі теж, на жаль, парламент не розглянув, спеціальне законодавство про стимулювання тваринництва, щоб понад 4 тисячі гривень на кожну корову селянин отримав. Причому це не просто декларація, а з конкретним джерелом. 3% податку ввести на експорт зернових, тобто кукурудзу експортуєш, зерно експортуєш, там рапс чи насіння соняшника експортуєш, плати 3% сировинного збору, і ці кошти напряму підуть на підтримку українських селян, фермерів. Не на підтримку великих латифундистів, які сотні тисяч гектарів мають, а на підтримку українських селян. Бо насправді нам потрібна європейська модель розвитку. Якщо ми подивимось на Польщу, 1,5 мільйона фермерських господарств. 75% з них мають менше 10 гектарів на діл, земельну ділянку. І вони, оці польські фермери, вони створюють 22 мільярди євро товарної продукції. Вдумайтесь, 22 мільярди євро. Це співставна фактично з українським експортом цих видів продукції. То це як разом українська аграрна галузь і металургія. Тобто це шалена цифра. Це польські фермери, які працюють на маленьких цих ділянках землі. Так от така модель розвитку потрібна Україні. Ну і безумовно, це соціальний блок, який передбачає
національну програму зайнятості, національну програму здоров'я, піклування, програму розвитку культури, просвітництва і розвитку компетенцій. Бо це дуже важливо. Коли сьогодні в країні 2 мільйони безробітних, 2 мільйони безробітних за офіційною методологією Міжнародної організації праці. Це просто катастрофа. Коли сьогодні майже 2 мільйони тимчасово переміщених осіб, є приховане велике безробіття, тобто людей не оформляють як безробітних, але просто відправляють там часткову відпустку і так далі, то сьогодні це означає, що економіка, по-перше, працює не наповну, да? Коли люди безробітні, це значить, що вони залежать від держави, вони проїдають, хто має свої запаси, хто не має, той просто вже бракує, це ненормально. Коли ми така багата країна, багата людьми, багата природними ресурсами, економіка працює не наповну, і уряд, щоб це компенсувати, йде за кредитами Міжнародного валютного фонду. Треба зробити, щоб ті мільйони українців отримали роботу, гідну і заробітну платню, а це можливо, бо це якраз і є механізм залучення інвестицій, про що ми говорили з вами на початку передачі. Тоді в нас не буде штучної залежності від Міжнародного валютного фонду, від інших країн, і ніхто нам не буде вказувати, продавати нам землю, чи обробляти її, продавати товари. Чи ніхто не буде від нас вимагати, як Міжнародний валютний фонд, піднімати пенсійний вік. Бо після пенсії люди в розвинутих країнах живуть 20 років. А в нас в Україні хочуть зробити для тих, хто не має належного страхового стажу, підняти для чоловіків пенсійний вік до 65 років, да, якщо не накопичив страхового стажу. При цьому середня очікувана тривалість життя чоловіка 66 років. Ну, де таке може бути? Тобто завжди треба співставляти те, що пропонує влада робити, називається реформа, треба співставляти це з реаліями життя. І зважувати, чи це зробить життя людей кращим, чи це зробить більше перспективи для країни, чи це дасть впевненість в завтрашньому дні, чи це збільшить доходи, реальні доходи громадян, і чи зможуть вони лікувати своїх батьків, навчати дітей, самі дивитися впевнено в майбутнє, в перспективу. Тому оце сьогодні треба вирішувати на системній основі. Тому ми, до речі, наполягаємо на розгляді в парламенті оцієї постанови, про яку я сказав, це антикризовий план розвитку економіки, постанова 6346, для того, щоб парламент першочергово її розглянув, бо вона, по суті, дає доручення, да, вона дає рекомендації і президенту, і уряду, і самим депутатам дає вектор діяльності. Бо ми сьогодні, юридично ми сьогодні живемо в парламентсько-президентській республіці, але, на жаль, ми сьогодні бачимо дуже суттєво послаблення роль парламенту, це треба виправляти, і це відповідальність, безумовно, кожного народного депутата, без виключення. Пане Вікторе, а от стосовно того, куди веде країну уряд, зокрема, ці орієнтири, які визначив Кабінет міністрів, пенсійна реформа та медична реформа у фокусі уваги, наскільки вони співпадають от з тим планом розвитку країни, який ви презентуєте, який ви сповідуєте? Дуже важливе питання. Ви знаєте, от намагання уряду сьогодні провести в тому вигляді, як вони запропонували, пенсійну реформу, медичну реформу, вони приречені, щоб бути реформами, спрямованими на економію. А це значить, що вони призведуть до погіршення рівня і пенсійного забезпечення, бо менше людей підпадуть під ті критерії, які виставляє уряд. Да? Менше людей фізично будуть отримувати пенсію. Так само з медичною реформою. Медична реформа – це, по суті, реформа економії держави на пацієнтах. Це не реформа покращення рівня медичного обслуговування. Це не реформа збільшення доступу українців до медичного обслуговування. Це реформа, як зекономити кошти бюджету, як закрити бюджетну дірку, як це красиво оформити в якісь слайди, прикрити якимось експертами і так далі. Чому так? Тому що будь-яка соціальна реформа, пенсійна, медична, освітня, наукова і так далі, вони приречені бути неуспішними і погіршити існуюче становище, якщо в їх фундаменті не лежить сильна українська промисловість і економіка, яка працює. Бо всі ці реформи, вони потребують не зменшення фінансування з державного бюджету, а збільшення. Це ж зрозуміло кожній людині. Не треба бути депутатом чи міністром економіки, щоб зрозуміти, що якісна медицина коштує грошей. Для того, щоб ці гроші десь взяти, треба їх заробити. Для того, щоб їх заробити, треба, щоб працювало своє власне виробництво, щоб люди не жебраками виїжджали за кордон, щоб вони працювали з сировини, робили готову продукцію. З лісу робили папір, меблі, пелети енергетичні. З металобрухту робили метал, заготівку, колесні пари, вагони, літаки, автівки.
автівки і так далі. Тобто це логіка, за якою розвивалися всі країни світу, Європейський Союз і так далі. Тобто сьогодні проводити в країні знекровленій військовою агресією, слабкою промисловістю, тінізацією економіки, сьогодні проводити медичну, пенсійну і освітню інші реформи, це, по суті, означає проводити імітацію і економити на власних громадянах. Ви подивіться, коли почали інвестувати кошти в армію, в Україні почала з'являтися справжня сильна армія, але скільки це коштує? Скільки це коштує? Це шалені ресурси. Якщо ми порахуємо з вами ресурси на оборону і безпеку, це понад 100 мільярдів гривень. Так от такі кошти потрібно виділяти, збільшувати, а не зменшувати фінансування на медицину, освіту, культуру і інші сфери. Але ці кошти неможливо взяти з повітря. Кошти можна взяти або надрукувавши їх на станку, це буде означати, що це буде інфляція, якщо вони не підкріплені реальним виробництвом, або розвивати власне сильне виробництво, як роблять країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки. Недарма президент США Дональд Трамп каже, що першочерговий пріоритет – це розвиток промисловості, робочі місця, наймай американців, виробляй американське, купуй американське. Тобто сьогодні Україні потрібна справжня політика економічного патріотизму чи економічного націоналізму, яка буде передбачати ставку на українського виробника, його підтримку через дешеві кредити, через прості підключення до інфраструктурних мереж, через спрощення доступу до сировини, так як ми зробили в лісопереробній галузі, наклавши мораторій на експорт деревини на 10 років, чи піднявши вивізне мито на металобрухт, та? Тобто на додатково на 2 роки. Тобто це цілеспрямована політика, і вона має провадитись парламентом не в режимі виключення, коли залишиться час від інших законів. Бо ми розуміємо, що всі сфери важливі, але якщо не закласти сьогодні потужний, міцний фундамент української промисловості, не заставити українську економіку працювати наповну, то всі інші реформи, вони, на жаль, будуть зводитися до імітації, до економії бюджетних коштів, і в кінці кінців ми будемо бачити, що вони не приносять позитивного результату. А ми хочемо, щоб вони були успішні. Пане Вікторе, на жаль, маємо завершувати. Попереду у вас, як голови комітету, ще половина каденції роботи Верховної Ради. От хочеться вірити, що саме цей період відзначиться справжнім економічним зростанням, про яке ви говорите. Будемо боротись. Дякую вам за це. Віктор Галасюк, голова комітету з питань промислової політики та підприємництва, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.